І я вважаю, що ми переходимо на зовсім інший рівень сьогодні взаємостосунків між місцевим самоврядуванням і центральною владою. Хочу висловити зараз абсолютно чітку позицію не тільки свою, а й президента Петра Порошенка, коаліції блоку Петра Порошенка і Народного фронту, і особисто Арсенія Яценюка. Ніхто не збирається і не зупинить децентралізацію в країні. Децентралізація буде продовжена. Ми розпочали дискусію 15 вересня, коли внесли бюджет країни в парламент. І добре, що ми почали з вами дискусію щодо управління державними ресурсами, щодо формули вирівнювання. І ми прийшли до чого? Ми покращили формулу вирівнювання, яка дасть можливість сьогодні великим містам розвиватись і балансувати свої доходи. Але чи не здається нам всім, що треба вже почати дбати і про маленькі міста, які сьогодні мають величезні проблеми і не такі розвинуті ресурси для того, щоб ці проблеми вирішувати. Тому переконаний у тому, що формула вирівнювання, яку ми знайшли спільно, дасть можливість підтримати малі міста. І це теж один крок щодо нашої децентралізації в країні. Ми почали дискусію про пільги. З одного боку, я хотів би, щоб ці пільги потрапляли до адресату. Публічне, якісне адміністрування пільг. Без вас це зробити важко. Більше того, я би хотів, щоб комунальні підприємства сьогодні були більш відповідальні щодо впровадження енергоефективних технологій, зменшення своїх виробничих втрат. Ми почали цю дискусію, але коли ми побачили, що ми не зможемо знайти правильного рішення щодо партнерства в цьому питанні, ми вирішили поки що залишити все так, як є. Пільги будуть залишені на державному рівні, і ми будемо формувати з вами нові підходи щодо адміністрування пільг і адресності цих пільг. Це дуже є важливим і принциповим питанням. Ми говорили про те, що нам залишилося у спадок. Я, до речі, хочу подякувати Віталію Володимировичу і колегам по асоціації, коли ми зустрічалися з правлінням. Була дуже відверта і якісна розмова про те, що ми будуємо не окремі міста, громади і села, ми будуємо заможну Україну. І в цьому контексті ми є абсолютними партнерами, тому що всі ми з вами працюємо на українських громадян. Ми прийняли рішення про те, що борги минулих років, що стосується заборгованостей по позичкам, ми теж знайшли механізми для того, щоб погасити ці позики без залучення коштів місцевих бюджетів. Але я би дуже хотів, щоб зростання економіки на місцях було пріоритетом для кожного з вас. Щоб ми спільно з вами забезпечили зростання, яке дасть можливість не тільки утримувати поточну ситуацію в країні, а змінювати, реально змінювати якість життя громадян.